В Одеській юракадемії підписали меморандум про створення на базі вишу Центру юридичного захисту канонічної Української православної церкви. Президент університету, народний депутат України Сергій Ківалов спільно з митрополитом Одеським та Ізмаїльським Агафангелом стали ініціаторами створення центру. Це событие історичне. Создан Центр правової защити Української православної церкви. Я вас всіх поздравляю. Мы будем защищать не только храмы, монастыри, но и юридически священнослужителей, тех православных, которые ходят в храм. И я благодарен митрополиту Одесскому Измаильскому Агафангелу за то внимание, которое он оказывает к образованию, к науке. Потому что образование и наука, и православие всегда на протяжении веков были вместе. И когда мы вместе, я повторю слова владыки митрополита Одесского и Измаильского, тогда мы сильны. Когда мы вместе, мы можем сделать очень многое. И создание центра нам в этом поможет. З моменту підписання меморандуму права віруючих захищатимуть провідні фахівці, вчені та викладачі Одеської юракадемії. Общаться и трудиться с Национальным университетом Детской юридической академии – это великое счастье, благо. Мы верим, что здесь верховенство права присутствует прежде всего. А это необходимо в наше секуляризованное общество, в наше непростое время. А все здесь есть консультации, данные бесплатные. Люди приходят сюда, получают эти данные для того, чтобы жить по закону и как руководиться законом. И это очень важно. Мы сегодня учимся, потому что юридическое образование – это особое образование, это наука. И мы рады, что Сергей Васильевич является основателем этой юридической науки. И мы каждый раз, встречаясь с ним, учимся у него, как поступать по закону для того, чтобы жить праведно. За словами юристів, рішення створити центр правового захисту було викликано тим, що органи державної влади і місцевого самоврядування, порушуючи статтю 35 Конституції України, в якій прописаний принцип відособленості церкви від держави, втрутилися в її діяльність. Благодаря ініціативі Сергія Васильовича і митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела був підписаний меморандум о сотрудничестві і взаємопомощі, який, я вважаю, принесе плоди в борьбе с бездеятельностью правоохранительных органов, в вмешательстве органов государственной власти в дела церковные. Протягом всієї історії християнства віруючі захищали свою віру, століттями зберігали святині, ікони, мощі, відновлювали зруйновані храми. І тепер священнослужителі переконані, ініціатива створити спеціалізований центр допоможе захистити їх права. Очень важное событие, свидетелями которого и участниками мы сегодня стали. Нужно сказать, что за период, когда церковь получила свою свободу после определенного воинствующего атеизма, мы научились много делать. Люди церкви, мы научились строить храмы, мы научились создавать воскресные школы, мы развиваем социальную деятельность и совершенно не умеем защищать свои права. В украинском государстве человек глубоко верующий, очень церковный, понимающий важность и необходимость сотрудничества государства и церкви, очень много делающий в этом направлении, за то, что он взялся помочь церкви, низкий ему поклон, потому что только тогда, когда у людей есть вера, у государства есть будущее. Створення центру при Одеській юракадемії – не випадковість. Саме тут, понад 10 років тому, за благословенням митрополита Агафангела, було відкрито першу в нашій країні студентську церкву святої мучениці Тетяни. А наразі, за ініціативи президента вишу, в Одесі триває будівництво першої в Україні загальноосвітньої церковно-приходської школи. Національний університет Одеської юридичної академії живе по всім правилам сучасного общества, зберігає ті традиції, які ми прийняли від ученого мира, нашего исторического прошлого, и от великих ученых, которые свои труды отдали и для церкви, и для науки, и для своего народа.
З початку року православну громадськість Одеського регіону сколихнули непоодинокі випадки захоплення та нападів на храми Української православної церкви. Із найрезонансніших випадків – захоплення Свято-Покровського храму у Сараті, захоплення храму в Одеській військовій академії, спроби представниками так званої Басарабської митрополії Румунської церкви захопити храм УПЦ у селі Приозерне Кілійського району. Слава Богу, несмотря на очень большой период безбожия, все-таки до конца истребить православную веру как душу народа нашего не удалось никому. Это не удалось ни в безбожные времена, это не удастся и сегодняшним провокаторам, которые на теме религии ищут почву для реализации своих спекулятивных, именно политических, реализации своих политических планов. До новоствореного центру зможуть звертатися віруючі служителі церков з усієї України. І тут вони завжди зможуть отримати кваліфіковану правову допомогу та захист.